От, власне, саме через таку легкість маніпуляцій, і не тільки з мітингами, МВС пропонує посилити відповідальність за порушення виборчого законодавства. Відповідний законопроект уже у Верховній Раді. Окрім того, є й інші ініціативи, які зможуть допомогти чесному волевиявленню. Колишній посол США в Україні Джон Хербст анонсував створення цільової групи для спостереження за виборами. Це формат, в якому працюватимуть і західні, і українські організації. Для суспільного контролю діятиме ініціатива «Стоп політичній корупції». Ну і найбільш прискіпливо спостерігати за процесом будуть західні держави, зокрема Сполучені Штати. Такий висновок можна зробити з огляду на перемовини Арсена Авакова у Вашингтоні. Американці традиційно не роблять ставок на конкретних кандидатів, проте завжди підтримують чистоту виборів. Мы обсудили очень важные вопросы, которые интересуют американскую сторону. Речь идет о обеспечении процесса честных и прозрачных выборов в Украине, и президентских выборов, и затем парламентских выборов. И, конечно же, американская сторона на это уделяет большое внимание. Я понимаю, почему. И я проинформировал наших коллег о том, что мы обеспечим все необходимые результаты.